Вітаю! Ви дивитесь тижневий огляд головних спортивних подій міста й області. Для вас працює Руслан Левицький. Сьогодні пригадуємо таке. Непробивний кремінь. Металургу не вдалося змінити переможних традицій лідера другої ліги у домашніх матчах. Орбіта – лідер жіночої волейбольної суперліги. Хімік, готуйся! Міський футбольний клуб «Металург» у матчі 13-го туру чемпіонату другої ліги гостював у лідера турніру кременчуцького «Кременя». Суперник не пропустив жодного м'яча у 6 попередніх домашніх матчах, і «Металургу», на жаль, не вдалося змінити цю традицію. Як не налаштовувалися футболісти «Металурга» на гру із лідером чемпіонату, кременчуцький «Кремінь» продовжив переможну серію у домашніх матчах. Причому господарі досі у рідних стінах не пропускають. У дебюті гри «Кремінь» заробив перспективний штрафний. Максим Богданов пробив не хитро, але дуже сильно. Ігор Варцаба не встиг зреагувати на цей удар. Забити вдруге господарі могли на 20-й хвилині. Олександр Матвієв сфолив у власному штрафному, і Костянтин Черній отримав прекрасну нагоду, щоб зробити рахунок 2-0. Однак цього разу щастя було на боці «Металурга». М'яч просвистів вище. У першому таймі запорізькі футболісти кілька разів били здалеку, але безуспішно. У перерві Олег Таран зробив 3 заміни. Вирізнявся з-поміж інших своєю активністю Євген Підлепенець. Двічі його збивали поблизу власного штрафного, і двічі не скористався своїм шансом Едуард Сарапій. На останніх хвилинах запорізьці пішли на фінальний штурм, однак Кремінь встояв і зберіг свої ворота сухими у 7-му домашньому матчі поспіль. Вони по праву знаходяться на першому місці. Звісно, огорчає єдине, що я предупреждав ребят з перших минут, попроще все, тому, на жаль, самі опитні ігроки роблять помилки не потрібні, і перший гол у нас за це пройшов. Печально, що, звісно, судейство дуже. Я і ребят успокоював, і тренера гостей, тобто хазяїв успокоївся. Тобто, після минут 20 вже більш-менш почало спокійно грати. Попросив ребят грати в футбол, не обращати увагу на грубості. Тому я думаю, що ми повинні були все-таки. У нас дуже багато молодих ребят, які вийшли з аматора, 7 чоловік. Тому, звісно, їм не вистачає ще опиту і мастерства в завершенні атаки. Поразка 0-1 відкинула «Металург» від групи лідерів. Кремінь впевнено почуває себе на вершині. Найближчі переслідувачі – Херсонський «Кристал» та Криворізький «Гірник». «Металург» поки що четвертий. Далі на запорізьку команду чекають 5 поспіль домашніх матчів. Найближчий – у неділю о 17:00 проти горностаївського «Миру». Гандбольний клуб «Мотор» зламав невтішну серію у Лізі чемпіонів. Поява нового тренера Миколи Степанця позитивно вплинула на запорізьку команду, яка відсвяткувала свою першу перемогу у найпрестижнішому європейському турнірі. Запорізький «Мотор» після 4 поспіль поразок у гандбольній лізі чемпіонів не мав права на помилку. Підопічні нового старого наставника Миколи Степанця на домашньому майданчику Паласу спорту «Юність» приймали хорватський клуб «Загреб». Нахожусь короткое время в команде, поэтому игроки где-то соскучились, наверное, по выигрышам. Это все-таки пятая игра, она сложилась по счету дома. И я уже позавчера видел по команде в тренировочном процессе. Ігроки хочуть сьогодні грати. Перший тайм очної зустрічі показав, що флагмани українського гандболу неабияк зголодніли за перемогами на євроарені. У гонитві за Вікторією протягом перших 3 хвилин моторівці забили двічі. Суперник вже відзначився одним влучним китком. У боротьбу включився непробивний Геннадій Комок, який сейвами відганяв загребців від запорізьких воріт. Технічний брак хорватів став перетворюватися у голи українських титанів. 2 свяхи поспіль в порожню рамку Загреба вколотив Айденас Малашинскас. Зарядженість моторівців била ключем, і все по останньому рубежу чемпіона Хорватії. Зусиллями Максима Бабічева, Бориса Пуховського та Захара Денисова команди пішли на перерву за рахунку 17-13 на користь «Мотору». Є моменти, я одразу побачив в защиті, де повинні бути швидкі, подвіжні ноги, особливо проти защити 7-6. Суперник дуже здорово розбирався в цих ситуаціях. Чемпіони України були в ударі і у другій половині зустрічі. «Мотор», не витрачаючи все пальне, тримав і поступово зміцнював лідерські позиції. Захист 5-1 і 4-2, запропонований Загребом, не надто вплинув на переможні плани запорізьців. Справжнім лідером нашої команди став білоруський розігруючий Борис Пуховський, який результативними діями та гольовими передачами радував місцевих шанувальників гандболу. Мало що могло перешкодити реалізації моторівських ідей, і лише останні 5 хвилин поєдинку пройшли у гольовому мовчанні. Фінальну крапку у матчі ставив правий крайній «Мотору» Юрій Кубатко, забивши 35-й гол запорізької команди проти 27 влучань хорватів.
Перш за все, хочу привітати команду «Мотор» з перемогою і коректною грою. Результат говорить сам за себе. Просто «Мотор» сьогодні був кращим. Протягом всієї гри наш захист виглядав погано. Це була дуже важлива гра. «Мотор» добре відіграв у захисті, і у нього було багато правильних рішень в атаці. Іноді у нас виходило грати семеро проти шести, але коли грали 6-6, у нас не було достатньо рішень, щоб переграти захист «Мотора». «Мотор» повернувся в обойму і виборов перші залікові очки у Лізі чемпіонів. Тепер запорізьці знаходяться на передостанній сходинці групи «Бі». Лідером залишається французький «ПСЖ», який ділить першість з угорським «Піксегедом». К сожалению, так получается, наверное, из года в год в моторе, что вначале у нас есть какие-то проблемы в начальных матчах, но сегодня однозначно никто не хотел проигрывать в нашей команде. Нам надо было показать свою игру. Я надеюсь, что каждой следующей игре мы будем прибавлять, я даже уверен об этом. С каждой игрой все больше и больше будем доказывать то, что мы достойны играть в этой группе и не только играть, а выходить в следующий раунд. Далі на підопічних Миколи Степанця чекає непростий вояж до Словенії, де 4 листопада відбудеться двобій проти чемпіона внутрішньої першості та прямого конкурента за вихід із групи «Целія». Володимир Кириченко, Теле5. Майже тиждень у Запоріжжі розігрували медалі Кубку України з боксу серед дорослих. Запорізькі спортсмени не залишилися без нагород. Хто відзначився, розповість Володимир Кириченко. Без Буценка, Хижняка та Замотаєва, але з не менш талановитими спортсменами, у Запоріжжі відбувся Кубок України з боксу серед дорослих. Його організували у межах 42-го турніру пам'яті героя Радянського Союзу Миколи Яценка. Конечно, ну очень зрелищные бои. Мы, конечно, ожидали их, но не настолько, потому что очень много наблюдали за волю к победе. Упродовж 5 змагальних днів у спорткомплексі Запорізького національного університету кращі боксери України визначали сильніших у 9 вагових категоріях. Доля чемпіонства та норматив майстра спорту України, який отримував переможець турніру, вирішувалось в останній день змагань. В этом возрасте в разделе взрослые уже боксеры, которые прошли немалый путь юниорского бокса, юношеского и молодежного. Поэтому как бы все бои довольно-таки равные, но были, конечно, и бои, которые заканчиваются ввиду явного преимущества. У многих боксеров, которые тут, у них идет это как боевая практика перед основным чемпионатом Украины, который будет проходить буквально через месяц, 13 ноября стартовать в Харькове, где будет отбираться сборная команда национальной страны на европейские игры и на чемпионат мира 2019 года. У ваговій категорії до 52 кілограмів на першу сходинку п'єдесталу піднявся неодноразовий чемпіон та призер всеукраїнських турнірів – боксер із Рівного Андрій Огородник. Спортсмен у фіналі впевнено розібрався з представником Львова та вперше став переможцем Кубка України серед дорослих. Андрій зазначає, найближчою метою є золото дорослого чемпіонату країни. Ну, я дуже задоволений цим результатом, так як ми минулого року став чемпіоном Кубку України «Мій друг» Юрій Шепелюк. І я захотів повторити його результат і також стати першим. І ось я став першим. Я дуже радий і хочу подякувати своєму тренеру за підтримку, за тренування. Дякую всім, хто за мене вболівав. Львівський боксер Мирослав Гончар є переможцем молодіжного чемпіонату України та срібним призером дорослого у ваговій категорії до 60 кілограмів. У цій же вазі спортсмен виборов чемпіонство і на кубку. У фіналі взявши гору над Максимом Боришпольцем із Києва. Мирослав розповідає, буде плідно працювати над тим, щоб завоювати ліцензію та потрапити до складу національної збірної України на Олімпійські ігри у Токіо. Турнір досить на високому рівні. Фінальний поєдинок пройшов так, як ми хотіли. Все, що ми запланували, вдалося. Зайняли призові місця, стали переможцями. Ну, я вважаю, що з метою, з ціллю ми впоралися. Я провів 3 бої, це дуже добре. Зараз ми після цього кубку зробимо відпочинок, трошки відновлюємося і будемо готуватися далі на чемпіонат України ще з більшими зусиллями. У вазі до 69 кілограмів золото у скарбничку Запорізької області поклав уже майстер спорту України, представник ШВСМ Олексій Ширяєв. Хлопець починав робити свої перші кроки у спорті з 6 років. Пройшовши Мелітопольську школу боксу, Олексій переїхав до Запоріжжя, де й продовжив свою боксерську кар'єру. Мрією Олексія є участь в Олімпійських іграх, і спортсмен прагне докласти зусилля, щоб цього досягти. Соперник був достойний, але ми відпрацювали, ми проділи велику роботу з тренером Александром Анатольевичем Трюхиным. Поэтому выиграли 4 боя и, собственно, получили победу. Конечно, от тренера много зависит. Без тренера
это, можно сказать, невозможно. В углу была хорошая, сильная поддержка. Не пасли задніх запорізькі боксери і в інших вагових категоріях. Бронзу у ваговій категорії до 56 кілограмів виборов Анджело Йованович. Також на третю сходинку п'єдесталу у важкій вазі 91+ піднявся Микита Нестеренко. А ось ще одним переможцем Кубка України у ваговій категорії до 91 кілограма став представник ШВСМ Андрій Курта. У напруженому поєдинку запоріжець переміг спортсмена із Києва. Будемо нести цей флаг, флаг Запорізького краю. Будемо тут проводити мероприятие международного, всеукраинского масштаба. Будем радовать наших болельщиков и радовать наших горожан в таких значимых мероприятиях нашей страны. Володимир Кириченко, Дмитро Сахно, Теле5. Запорізька орбіта у лідерах чемпіонату жіночої волейбольної суперліги. Запоріжанки йдуть без поразок і поки що є головним суперником для багаторазового чемпіона України «Хіміка». Орбіта не сходить із переможної траєкторії. У третьому турі жіночої волейбольної суперліги запоріжанки приймали хмельницький клуб «Новатор». Новачків чемпіонату, які у чотирьох стартових зустрічах набрали 10 очок. Обидві команди вдало розпочали сезон і отримали нагоду в очному протистоянні визначити статус найближчого переслідувача, поки що непереможного «Хіміка». Матчі із непоступливим «Новатором» вийшли максимально схожими за своїм сценарієм. Волейболістки орбіти ЗНУ Одю США розпочали потужніше. Підопічним Володимира Бузаєва краще вдавалися прийоми, а ще прекрасний бомбардирський хист демонструвала Анастасія Дудоренко, яка за підсумком дуелі потрапила до символічної збірної туру. У них хороший набір ігроків, хороший. І вони хорошо грають. Понимаешь, но в силу того, что мы просто тактически построили игру, и за счет этой построенной тактической игры мы их просто укачали, называется. Вот и все. Гостям знадобився певний час, щоб пристосуватися до тактики підопічних Володимира Бузаєва та знайти дієві контраргументи. В обох матчах найкраще їм це вдалося у других сетах. Перший незмінно був за орбітою, а другий – за новатором. Недарма у волейболі широко розповсюджена аксіома, що переможець третьої партії виграє увесь поєдинок. Так воно і сталося. Причому у четвертих сетах на провідні ролі в орбіті виходили молоді виконавиці Ганна Харчинська та Поліна Пас. Їхні потужні й точні постріли ставали в обох поєдинках вирішальними. Я думаю, що ми все-таки зіграли чуть-чуть почище, по чистоті. І по чистоті ми просто в цьому плані ми їх переіграли. Ну, у них хороша команда, хороший баланс, нічого, понятно. Вони складна команда, тому з ними треба грати. От молода сьогодні вийшла. Я ею очень доволен, и она так себе потихонечку и отобьет место в составе. Как если вы помните прошлый сезон, Лахманчук тоже сидела в начале, потом это в конце было не одно из лучших, а лучшее, правильно? Дві перемоги з рахунком 3-1 за партіями дозволяють орбіті тримати переможний темп після трьох турів і разом з «Хіміком» ділити першу сходинку чемпіонату. А хмельницький «Новатор» вперше у цьому сезоні не набрав жодного очка за підсумком туру. Или же такой уровень наш, или просто то, что мы во дворце спорта еще вообще никогда не играли. И вы, как наверное, знаете, мы дебютанты этого чемпионата. Не знаю, было сегодня много чего не получалось. Как прием, так же, как и по передаче. Не знаю, не получалось ничего. У наступному четвертому турі зіграють два лідери чемпіонату. «Хімік» буде приймати у Южному Запорізьку орбіту 26 і 27 жовтня. На тижні свій поєдинок сьомого туру чоловічої гандбольної суперліги зіграв ЗТР «Буревісник». Непростий суперник, южненський «Портовик», отримав серйозний спротив від молодої команди Олександра Різанова. А хто переміг, дивіться в нашому сюжеті. Глядачі, які зібралися в палаці спорту «Запоріжтрансформатор», очікували, що ЗТР «Буревісник» здобуде перемогу у сьомому турі української гандбольної суперліги. Тим більше, що в особистих зустрічах у минулому сезоні нинішні господарі майданчика гідно билися з южненським «Портовиком». Тоді команди здобули по дві перемоги. Але в нинішньому чемпіонаті южненці своєю грою доводять, що поєдинки з ними будуть непростими. «Портовик» не можна збрати, що вони вместе вже грають скільки років. Все, вместе это одна и та же команда. У нас вместе так, чтобы полностью играла такая вот шестерка, семерка, такого не было.
Гості у цьому матчі одразу дали знати, що вони до Запоріжжя приїхали тільки за перемогою. Вже на другій хвилині поєдинку рахунок на табло 0-2. ЗТР-буревісник за короткий час зміг зробити правильні висновки і забити 3 м'ячі у відповідь. Але прикрі помилки в атаці та невимушений брак в обороні зробили свою справу. Переможний настрій і злагоджені дії южненців в усіх аспектах гри дали позитивний результат за підсумком першої половини зустрічі – 16-12. Я стал раздевалки ребятам после первого периода тайма, когда мы ввели там 3 мяча, что все будет решаться в конце. Так оно получилось. На початку другого тайму підопічні Олександра Рязанова майже наздогнали гостей у рахунку – 17-18. Але знову припустились помилок, і портовик відірвався на 4 пункти – 24-28. На 52-й хвилині поєдинку після голу Олександра Онуфрієнка запорізьці відновили статус-кво – 28-28. Далі Ігор Одиноков потрапив м'ячем у воротаря гостей, а потім ще й отримав 2 хвилини штрафу. Данило Плохотін та Іван Черевко теж не реалізували свої 100% нагоди, а портовик всі атаки завершував бездоганно. Червоні картки, отримані в кінці матчу найкращими гравцями у складі южниців, не дали надію молодим трансформаторникам на перемогу у цьому поєдинку. 30-33 – заслужена перемога підопічних Олега Сича. Команда багато забиває, тобто на переходах, тобто на скорості грають. Обично, як завжди, грають. Ну, я думаю, що справились, не було грубих ошибок в командній защиті. Єдине, ми програли дуже багато єдиноборств, тобто один на один. Нас обыгрывали, просто забивали. Вот. Ну, самую главную задачу – удержали скорость. И я думаю, что за счет этого сегодня победили. Моментами было очень хорошо. Вот в концовке, видите, как получилось. Там мяч 2 мы проигрывали. Решили взять персонально, никогда не брали. Тут решили взять персонально. Ну, не очень, конечно, в начале это все и получается. Но к этому надо идти и стремиться. Будем к этому идти. Я понимаю, что я считаю, что каждое поражение чему-то учит. Может быть, даже тяжелое поражение – это легче, чем легкая победа. Далі на підопічних Олександра Рязанова чекає домашній матч у межах 8-го туру української суперліги проти міцного середняка чемпіонату гандбольного клубу «Одеса». Поєдинок відбудеться на майданчику Палацу спорту ЗТР 8 листопада. Володимир Кириченко, ТВ5.